Привіт, друзі, я вас вітаю, а також вас вітає вже кінець літа і цвітіння радермахери кумінка. Ось такі в неї дуже прикольні, красиві квіти, ну, характерні, в принципі, для більшості бігноній, до родини якої вони належать. Вони такі трошки гофровані і виділяють дуже такий ніжний, приємний, солодковатий аромат. Це радермахера в мене двічі взимку і зараз, в кінці літа, а саме в нас сьогодні 21-22, ну, буде просто відео 22-го, можливо, в кого це серпня, бо ж аж не віриться, скоро вже осінь. Ось, бачите, вона закладує свої бутони зверху у вигляді того, ніби це буде листя, але тут виходить цілі суцвіття, цілі гілочки. В цьому плані вона дуже цікава, тому що знаємо завжди, що навіть при кардинальній обрізці, навіть десь тут плюс-мінус, вона випустить стебла з боку і буде квітнути на пагонах цього року, як кажуть. Так? Ось. Вона, в принципі, не складна, потрібно сонця, багато сонця, бажано влітку і взагалі у нас стебло на балкон, тераси, а краще всього в сад. Спочатку в тіні, потім на яскраве сонечко. Але пам'ятаємо, що радермахера, вона дуже не любить пересушки ґрунту. Вона тепер росте в торф'яній суміші. От. І тому я її поливаю частіше. А також взимку радермахеру бажано не заливати. Краще трошечки просохне, чим заліє. Тому що в неї з цим проблема. Листя в неї складне. Бачите, таке багато сегментів. Ось. Це зимове листя. Воно більш таке широке і, скажімо так, габаритне. Літнє воно менше, воно витягнутіше і завдяки, і, в принципі, менше. А це тому, що зараз сонця багато і не треба багато продукувати листочків. Коли ж взимку сонця менше, треба, щоб листові пластини були більші, щоб більше харчуватися. Ось така ось радермахера кумінга. Па-па!